Всіх Russian. вітаємо. Да, я намагався говорити російською. Hi everybody, welcome to class 5. Всім привіт, вітаємо на п'ятому SIG, applied уроці meditation and курсу SI3, прикладна медитація. Let's make what we learned a little bit more practical. І давайте ми будемо робити це більш You практичним. can Тож ви already вже attend to a short meditation in the beginning and let's see навчитися робити коротку медитацію на do it самому in the order початку. we will Я do думаю, it що ми маємо and думати в порядку, в quite якому ми simple завжди then let's робимо, go to meditate in виконуємо English because usually in my head медитацію. it goes like bam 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 Мені and так that's it from трошки English англійською не дуже зручно, this is оскільки like є в мене цей порядок quite іде на іншій мові, not тож я to буду go too турбуватися fast not to йти не дуже швидко, confuse щоб це okay не So забувало. imagine that you have Тож cleaned the уявіть, space що and ви почистили you свій already простір, cleaned up ви a вже lot. встановили вівтар, якщо він у вас є. If you don't have an altar or Якщо у like вас його you немає, here with other family members who think that you are in a sect, if you have an то altar, then you can just imagine in your head ви in можете це just просто somewhere in уявити a в good своїй уяві. peaceful environment in a clean space. Певний спокійний And imagine простір, that чистий you простір, let's а say like a також physical body at the back уявити, is що ви in встановлюєте це set up або beautiful фізично, buildings або у or своїй уяві, і робити підношення, встановили підношення. wise and kind beings that can support your meditation. І мудрість, і And співчуття можуть then підтримати рівень at вашої this медитації. stage, like we are two out of І six на цьому conditions, six етапі нашої preliminaries медитації це вже дві meditation, умови з at this підготовчих point you close кроків. your eyes. І So you sit and тепер close your eyes. And now ви let's go робите це to закритими очима. true Сидите posture. з закритими очима, тобто переходите Either you до sit on a chair пози. or if you Якщо find ви it cushioned, сидите you sit на on a lotus or стулі lotus if you can. або ви Not сидите на necessarily подушці, rigid, ви можете but not сісти hurt your knees. в позу лотоса And або полу your лотоса, eyes can тобто be a ваші little bit коліна мають half бути open нижче, and unfocused, розташовані, і ваш погляд має бути or they can be completely closed and both. It's okay. знесфокусований, полуприкритий. Your body is straight. Ваше тіло випрямлене. Imagine that Уявіть. the top of your head, the Що crown, макітка вашої голови goes really up. And then the вона дійсно rest of так the body will lift підтягнута forward. наверх. Your shoulders are on the same level. Ваші плечі на одному рівні розташовані. And your chin is parallel to the floor. І ваше підборіддя паралельно підлозі. Your teeth and lips are in natural position. Ваші зуби та ваш язик в Your tongue is природньому стані. slightly touching the top of your mouth just behind your teeth. Ваш язик в приподнятому стані трошечки торкається верхньої щелепи. I like to do a couple more adjustments as I was taught by Geshe Michael, Я роблю like slight Mona Lisa smile. такі певні Because ремарочки, які вивчив Геші it Майкл, will наприклад, open як your side channels of посмішка Мони Лізи, yoga people know what it оскільки means. це розслаблює блоки. And tighten a little bit your abdomen І muscles, також just a little bit. трошки And розслабте свої м'язи. tighten your muscles. On your back, between your shoulders, between your shoulder plates, just a little bit. В районі лопаток трошки розслабте свої м'язи. And usually we have a tendency to bend a little bit Зазвичай ми more маємо forward. So тенденцію до for того, me, щоб usually just my трошки teeth to нахилятися go a вперед. little bit І я зазвичай поправляю свою my позу body.
трошечки назад відходячи з моїм тілом, так як наче трошки назад, зовсім трошки. І зараз давайте зробимо 10 циклів дихання, починаючи з видиху. Ми фокусуємось на видосі. Вдох відбувається автоматично. І ви намагаєтесь дійсно слідувати вашому диханню. Уявіть, що ви сидите десь на дечку вашого носу і спостерігаєте, як тепле повітря виходить із вашого носу і холодне повітря потрапляє до вашого носу. І ваша увага знаходиться повністю, практично повністю на кінчику вашого носа. І ми робимо 10 видихів і вдихів, 10 циклів. And we go for refuge. І ми Think about приймаємо problems you have in прихист. your life. Подумайте про проблеми, які у вас є в житті. Any challenges you face. Виклики, з якими ви зіштовхуєтесь. And think І подумайте about the ways you tried to fix it and it didn't work. Про способи, якими ви намагаєтесь вирішити їх, але вони не працюють. Bring up in your mind the correct worldview. Подумайте про правильний світогляд. You can think about the pen story or Ви можете подумати про історію з ручкою або про історію двох чоловіків на кухні для того, щоб пам'ятати, що все походить із наших попередніх дій щодо інших і немає жодної іншої реальності, крім цієї, яка була створена моїми попередніми ж діями. І подумайте, як буде чудово, якщо ви зможете вирішити свої проблеми і допомогти всім навколо. Світ не має бути таким, яким він є зараз. Ви можете змінити його. Transform it into the трансформувати його, трансформувати в те, що ви хочете. Now imagine your teacher or І зараз уявіть,
свого вчителя або будь-яку іншу істоту, яку ви вважаєте священою, якої є мудрість, доброта, співчуття перед собою. І уявіть, що вони фізично перед вами знаходяться. Тіло цієї людини дуже красиве. Ви можете уявити, що ця істота створена зі світла. Ви відчуваєте аромат їхнього тіла і також їхнє тепло. Ви можете уявити, що ваш вчитель прийшов до вас, щоб разом помедитувати. І зараз давайте ми зберемо все добре. Всі добрі вібрації для того, щоб позбутися від будь-яких перепон в медитації. І спершу давайте зробимо поклон цьому вчителеві. Це може бути історична постать або релігійна людина, або, можливо, хтось із ваших батьків, з ваших вчителів, хтось, в кого є мудрість, доброта за вашою думкою. Подумайте про їхні найкращі якості і, можливо, про одну якість, яку б ви хотіли в собі розвинути. Я зараз думаю про декого, хто ніколи не бачила, щоб він злився. Я ментально вклоняюсь цій людині і цій якості. Feel joy about this quality of your teacher. І поразіть ці якості вашого вчителя. Подивіться, чи ви можете побачити цю якість, що ви можете розвинути цю якість в собі. І тепер на цьому етапі ми хочемо піднести щось вчителеві, який прийшов з вами медитувати. Ви можете запропонувати цю медитацію, або ви можете зробити підношення у вигляді того, що ви зробили щось гарне протягом останніх днів. Традиційно в писаннях говориться, що ви можете уявити небо, сповнене квітами, гірляндами квітів. Ви можете просто уявити будь-яке підношення для цієї людини. І тепер ми хочемо усунути перепони для цієї медитації. Ми подумаємо про певну річ, якою ми не пишаємося, яку ми вчинили за
останні 24 години. And your teacher has І ваш вчитель, more love to you than you ever loved yourself. він має значно більше любові щодо вас, аніж ви маєте до себе. І цей вчитель, в нього немає цього негативу по відношенню до вас, і він просить, щоб ви це не вчиняли більше. І подумайте тепер про щось хороше, що ви зробили протягом останніх 24 годин або протягом пару днів, але це щось, що має відрізнятися від того, що ви раніше планували у підношенні, яке було дещо раніше. І я думаю про вчення, які були нам дані, оскільки вони безцінні, і, напевно, це найкраще, що я можу зробити в своєму житті сьогодні. І я роблю це підношення. Намагайтесь подумати і відчути величезне щастя щодо тих речей, які ви зробили. Now ask your teacher to stay with you. Never І тепер попросіть вашого вчителя залишитися з вами і ніколи вас не залишати. Continue to teach you. Продовжувати вчити вас. Teachers can come through different beings. Вчителі можуть приходити у вигляді різноманітних істот. Тому, якщо ви відкриті до вчення, вони будуть вас навчати. Мені подобається уявляти тут, що мій вчитель піднімається в повітрі. Він сяє. І його тіло, воно зі світла. І він виглядає молодим, 16-річним. І він дуже красивий. He is becoming very little, like І він small bird. стає маленьким, наче маленька пташечка, і сідає мені на маківку моєї голови. І він зменшується ще і ще, і стає розміром, наче з мій ніготь, або навіть менше. І ви можете в цей момент зараз попросити благословити вас. І це благословіння означає, що ви отримаєте більше здібностей в майбутньому для того, щоб зрозуміти і практикувати допомогу іншим. Уявіть, що ваш вчитель спускається через маківку вашої голови. Він зі світла, і він може це зробити. І він спускається і потрапляє прямо до вашого серця. Dedicate this meditation to every living being. І присвятіть цю медитацію кожній живій істоті, щоб вони мали абсолютне щастя. Мені подобається робити три видохи. Першим, я ділюсь чудовими зернами, які я щойно створила зі всіма, кого я знаю. І я уявляю, що коли я видихаю, золоте світло, воно виходить з моєї грудної клітини і направляється до всіх людей, яких я знаю. Вторим видохом
Я ділюсь цим світлом зі всіма істотами на цій планеті. І потім до незліченого, безкінечного, безкінечної кількості істот у всьому Всесвіті. І це був останній етап, і він називається посвятою. Вертайтесь до свого дихання, відкривайте очі. So, the reason we have done it, because Тож boy, причина, чому ми це зробили, тому що для мене це зайняло певний час побачити, як це буде робити це разом. І якщо ви практикуєте свою медитацію, то посвята буде останньою частиною. Just a note on Дякую teachers. за медитацію. І невеличке таке ремарочка щодо вчителів. Вчителі відіграють центральну роль в цих вченнях. І дуже важливо, що ви обираєте правильного вчителя. І те, що ви присвячуєте себе ним. Це. І зазвичай говорять, що протягом 13 років у вас з'являється впевненість у вчителях. І я думаю, що це не перебільшення. Але я думаю, що ви можете і раніше знайти, та не треба поспішати в пошуках. Тому намагайтесь досліджувати доволі скрупульозно, перевіряйте самостійно, досліджуйте, аналізуйте. Перевіряйте те, що ви думаєте щодо свого вчителя. Особисто я вивчав з Єшем Майклом Роучем вже протягом 24 років напряму. І я впевнений в ньому. І це не просто впевненість в ньому. Але якщо ви подивитесь на все те, що він зробив з курсами сяй і далі з просунутими курсами, із заняттями з йоги, з бізнес-курсами, скільки в нього? 112 книг він опрацював. І це він зробив не просто, це доволі високої якості. Ось це 93-я. Якщо ви подивитесь на нотатки в цих книгах, на тих примітках, які вказані, цінність того, що він створив, це не тільки, що бібліотека зійського спадку. Думаю, що 15 років тому це також були різні проекти, але зараз ви йдете до університету і ви хочете подивитися тибетський текст, ви будете використовувати бібліотеку азійської спадщини. І також роль, яку він відіграє в тому, що вчення не лише перекладалися, а також були доступні людям, це просто неймовірно. І формат, в якому їх можуть викладати, ми починаємо цінувати те, що він є величезною фігурою в історії. І це те, що ми з вами обговорювали вчора, вчитель Васубанку і вчитель Асанга, вони відігравали величезну роль в тому, щоб люди розуміли оригінальні вчення буддизму. Вчитель Васубанку асоціюється зі школою Абідарми, і Асанга зі школою тільки свідомість, і також Нагарджуна в школи вищого шляху і вчення про пустоту.
і Джедзон Капа 14 століття, Бабонка 20 століття. Але якщо ви подивитесь на роль, яку відіграє Єше Майкл для того, щоб зберегти ці вчення, і щоб люди розуміли їх, якщо чесно, на цьому рівні, я думаю, що його запам'ятають як ключову персону, ключового вчителя для того, щоб ці вчення вони вижили, збереглися у 20-му сторіччі, оскільки тибетцям вони були вимушені піти з Тибету, і для того, щоб ці вчення поширились усім світом. Але це моя думка. І я думаю, що дуже важливо цінувати те, що він зробив, і те, як він працює. Якщо поспостерігати, як він працює, сказати, що він працює наполегливо, це не сказати нічого. Все його життя, воно присвячене цьому. І він навіть буквально дуже мало спить. Все його життя, воно присвячене всім цим вченням, заняттям. І це така хвилинка вдячності тому, що він зробив. І ми не можемо порівнювати себе з Єшем Майклом. Насправді, вам необхідно поспати, щоб медитувати, оскільки сьогоднішнє заняття присвячене п'яти проблемам медитації. І на цьому занятті, і на наступному п'ятницю. Тож одна з проблем насправді це, насправді ви не зможете усунути її, якщо ви не спите. І сьогодні ми поговоримо дещо більше про те, як насправді практикувати свою медитацію. Ми пройдемо крізь ментальний процес. Ми проходимо крізь ментальний процес. Умови, як підготуватися до медитації, 6 умов, правильна поза. І зараз ми переходимо до, власне, ментального процесу під час медитації. І це не лише цифри 6-го, 5-го, або те, що треба пам'ятати. Не думайте лише про цифри. І ідеї доволі прості. Тож, ми почнемо з проблем. 5 проблем. І 5 рішень. Найвідоміша проблема номер 1, і всі знають чудове слово тибетське лейло. Чомусь людям подобається це слово, і це лінощі. Єше Майкл одного разу мені сказав, не говори, будь ласка, що люди лінуються медитувати, вони просто зайняті занадто. Тобто ви маєте не бути занадто зайняті для того, щоб медитувати. Не те, що люди лінуються. Мені здається, що людям не сподобається. Вони будуть ставитися вороже, як наче, для себе. То вони просто зайняті. І особливість з американцями, це дивно, як наче атлети будуть говорити про те, що в нас немає часу для занять спортом. Я пам'ятаю історію Махатма Ганді. Якщо ви занадто молоді, щоб знати, хто такий Махатма Ганді, то це дивовижний, дуже глибокий лідер Індії. Індія тоді була британською колонією, і було багато несправедливості, оскільки це була імперія. Імперії не можуть просто приходити і примушувати те, що хочуть вони. На жаль, в людській історії це відбувалось занадто часто. Британська імперія завоювала Індію. І Індія не хотіла залишатися в складі Британської імперії, і Махатма Ганді був дуже дивовижний і незвичайний лідер, оскільки мав чітке розуміння того, як працює карма. І він знав, що якщо він буде, як би це сказати,
протестувати агресивним чином, то тоді це не спрацює для країни. Тому те, що він зробив, він організував мирний протест в Індії таким чином, що у британців були проблеми в управлінні країною. І одного разу він на дуже важливій зустрічі політичній з британським прем'єр-міністром, вони намагалися вирішити проблеми певні, і він сказав, що ой, у вас не буде часу на медитацію, бо вам передує ця зустріч. А він сказав, так, вірно, це дуже важлива зустріч мені має бути, тому я буду медитувати 2 години замість однієї. І ви будете здатні вирішувати проблеми і вирішувати проблеми з часом. Тож, лінощі, зайнятість, добре, це буде зайнятість. Ми всі зайняті. Дуже важливий зайнятий американець. І взагалі-то це ми будемо говорити пізніше про 9 стадій медитації, але перша – це найскладніша, оскільки вам просто необхідно вирішити, що вам потрібно сісти на подушку для медитації і почати медитувати. Ви не можете потрапити на першу стадію, якщо у вас немає регулярної постійної медитації. Тож, якщо ви можете перебороти свою зайнятість, то, швидше за все, ви вже робите значно, досягаєте значно кращих результатів, аніж 99% людей, оскільки ви вже дієте, ви сідаєте і медитуєте. Тому що, якщо ви можете почати діяти, то ви будете серед кращих. Тож, а яке рішення? У нас є 5 проблем, і ви будете думати, що у вас є 5 рішень, але ні, у нас буде 8 рішень. Тож, найбільша проблема – це зайнятість, і тому перша проблема має 4 рішення. І які ж вони? Ми будемо навчати традиційно, або як? Ми будемо навчати тим способом, які найкраще допоможуть. І це відбувається за тибетською традицією, але взагалі це людська от така штука вирішувати проблеми, тож це можна застосувати до будь-чого, в будь-якому варіанті. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте, чи ні, але коли я була в школі, я пригадую, був хлопчик, він був сином нашого одного зі вчителів, і я в нього закохалася секретно, звісно ж, я йому нічого не казала про це, і мені ти також про це не говорила. І це було дуже, дуже багато років тому, десь 33. Добре, я розгляну це. Перше рішення, яке я мала для зайнятості, ну або лінощів, я думала, вау, він такий розумний, він знає всі відповіді. Його мама навчала географії, і він знав географію дуже добре, і історію також. Я дивилась на нього і думала, вау, він такий класний. І друга стадія, і ви думаєте, що медитація – це класно, тому що у вас є 13 переваг в медитації. Якщо ви не знаєте, то якщо ви не чули, то подивіться наш виступ перед цим курсом. Тиждень тому ми провели десь 1,5 години і розказували про переваги медитації. І насправді вони класні, дуже класні.
Якщо ви людина бізнесу, ви можете використовувати це одразу ж. І навіть один місяць медитації одразу змінить ваше життя дуже. У вас буде велика концентрація, ви будете мати більше енергії, зможете краще концентруватися, фокусуватися. І я навіть по своєму досвіду скажу, що почала навіть краще спати. Почавши медитувати, я відчула, що мені потрібно менше сну. І навіть зараз я впевнена, що мені не потрібно так занадто багато спати. 6-7 годин я дуже добре відпочиваю за цей час. І це, коли ви починаєте добре медитувати, ви починаєте отримувати задоволення. Це весело, класно. Сісти і провести 50 хвилин. І отримати задоволення від кожної хвилини, це класно. І потім взяти ці великі академічні книги і швиденько їх прочитати. Я вибачаюся, це для мене не так і весело, але я отримував задоволення. Я насправді, якщо ви побачите оці патерни, які ви раніше, можливо, не помічали, а зараз ви можете цінувати їх, що відбувалося, що працює, що ви можете навчатися краще і швидше, ви можете вирішувати проблеми інших простіше. Це весело. Це весело і класно, коли у вас є розум, який дозволяє працювати вам більш ефективніше на вищому рівні. І це дуже класно. Моя радість, мої веселощі полягали в тому, щоб побачити майбутнє, спати менше. І що ще для мене було веселеньке, це не оскільки я не знаю як щодо вас, але деякі люди вони добре керують своїми емоціями. Це не те, що вони їх там стискають, вони відчувають свої емоції. Ви чесні з самим собою, перш за все, і говорите правду, те, що ви відчуваєте. Але ви не перенапружуєтеся, перенасичуєтеся цією емоцією. Просто емоції приходять. Так, це може бути злість, або жадність, або туга, або завість. А потім вони ходять, це як хвиля. Якщо ви не та людина, яка може керувати таким чином, я була такою людиною, я могла застрягнути свої емоції тижнями. І щось неприємне могло відбутися, і я могла отак прокручувати, бу-бу-бу, переварювати все це, пережовувати. Протягом тижнів я знаю, що я сіяла погані зерна. Тож медитація дуже допомагає в цьому запитанні, оскільки що відбулося зі мною? В мене з'явилося більше простору між тим, що щось відбулося, і тим моментом, коли мені потрібно було реагувати. І не було жодного простору, і потім бац, і з'явився. І емоція відбувається, і я можу зробити те. Тож я отримала більше свободи на те, як я можу реагувати. Я не відчувала більше себе рабом своєї емоції вперше. Так, ми маємо ці ментальні перепони, ментальні проблеми, і іноді у нас дійсно, коли ми не контролюємо, то злість вона може крутитися в нас протягом декількох днів. А коли ми медитуємо, ми розуміємо, що відбувається, що ми робимо, і час цей скорочується. І чим більше ви практикуєте, ви стаєте краще і краще. Іноді, до цього це були дні, а зараз це стає годинами. І ви відчуваєте, що о, це працює для мене, а потім спускається до хвилин. І ви починаєте ловити себе практично одразу, а можливо навіть до того, як щось відбувається. Тобто відчуваєте, що о, накатує, зараз це прийде, і ловите себе. Я вхожу в іншу кімнату,
Іноді відчуваю, що це зараз відбудеться, і ви як наче ловите це. Ви бачите, як ви створили цю злість самостійно, і ви починаєте із цим працювати. Я не можу із цим одразу працювати. Спершу це перетравлювалося от таким чином протягом декількох днів, а потім... Потім ви можете подивитися на це, як наче зі сторони відступити в кімнату і працювати, якщо відбулася така ситуація. І, напевно, на найскладнішому рівні вам необхідно буде отримати, досягти шамату. Вам потрібна буде насправді гарна медитація для того, щоб побачити абсолютну реальність. І коли ви побачите цю абсолютну реальність, тобто звідки все походить, ви зрозумієте, що у вас немає необхідності страждати. Страждань так багато, і ви створюєте це самостійно. І коли це відбувається, ви отримуєте здатність вирішувати це і виключати ці погані речі зі свого життя, і вони більше не відбуваються. І це не те, що ви їх придушуєте, ви навпаки, ви їх вириваєте з корінням, і ви позбуваєтеся від них на постійній основі. Ви маєте медитувати і побачити цю абсолютну реальність. І коли ви це зробите, ви зможете це зробити. Ви просто покінчите зі всіма стражданнями. Ви всі можете зробити це, тому що наш розум працює одним тим самим чином. І це насправді дуже потужно. І це ваша справжня мета в житті – зробити ваше життя сповнене сенсом. Не просто лише приходити і отримати пару речей, які можуть вас задовольнити на певний час. Ви можете використовувати свою медитацію для того, щоб вирішити свої проблеми назавжди. І немає нічого кращого, якщо є щось краще за це, то я навіть не знаю, що б це могло бути. Тож ви маєте зрозуміти, чи це можливо, чи говоримо ми щось, що є правдою, чи це щось вигадане. Я думаю, що це вірно, і я вірю, що це можливо. І це Лело. Я хочу свою історію розказати про свого потенційного того друга хлопця в школі. Біл сказав, я не хочу цього чути. А Інна каже, що ти ж не був у моїй школі. Ти був десь в Кенії літав. Так. І коли ми говоримо про речі, які змінюються, я служив в армії, був пілотом, тоді ще був Радянський Союз, як країна, і це був ворог. Тож я закохалася в хлопця в Радянському Союзі, тому Радянський Союз ворог. Ні, я не це мав на увазі. Ну, добре. Я думала про гарні якості. Коли я думала про нього, я думала про це. Якості насправді хороші. Я дійсно хочу зустріти цього хлопця. І потім я пам'ятаю, як я думала, що в школі ви не ходите напряму. Ви куди там повертаєте, плани якісь будуєте. І я пам'ятаю, що він відвідував якусь групу учнів. Вони вивчали, як бізнес робити. І я подумала, напевно, я туди долучусь. Я долучилася до цієї групи, і це рішення номер два. Ви вирішуєте, що ви будете медитувати. Рішення номер три. Я думаю, що тобі сподобається. Скоро тобі сподобається ця історія. Хочеш дізнатися, чому? Тому що ми насправді ніколи не зустрічались. І потім
Я зробила дії, і ви щось робите. Це рішення номер три. Ви сідаєте на стілець і медитуєте, або на подушку і медитуєте вранці. І найкраще, якщо ви зранку не будете торкатися свого телефону, оскільки телефони це жахливо. Я намагаюсь зараз зранку одразу ж медитувати, перш ніж я почну щось робити. Я спершу йду до ванної кімнати, потім п'ю водичку з лимоном гарячим, і потім іду одразу ж медитувати. Оскільки у нас дуже багато цих факторів відволікання навколо, і потім ви дієте, ви робите це. І це буде насправді антидотом. Чим більше ви робите, тим більше ви побачите зміну в своєму житті. Ці невеличкі речі, як, наприклад, вам потрібно менше спати, тепер ви більш ефективні, більш креативні, ви не одинокі. Багатьох відбуваються інші погані емоції, проявляються, у вас немає стресу. Вже доволі гарний список. Ви відчуваєте, куди ви маєте піти або не маєте піти, оскільки ви стаєте більш інтуїтивні, розвиваєте ваша інтуїція. І разом із тим, медитація, перш за все, відчувається, як сказав Біл, о Боже, мені треба сидіти спокійно протягом певного часу. Та ні, ніколи. Я просто зробив, що вони це називають, це спокійним розумом. В мене були такі таракани в голові, кого їх нема. В мене бігали вони отак от. І я думала, що в мене найгірший розум був, коли я медитувала, аніж коли я не медитувала. І насправді це неправда. Коли ми будемо говорити про стадії медитації, ми поговоримо про це. І це як рубашка сміріть. Коли використовували оце, коли треба було заспокоїти когось, і от така рубашка, що зав'язували рукави ззаду. І коли ваші руки таким чином зв'язували, і ви не могли рухатися. Так зазвичай заспокоювали людей психіки. І коли ми сідаємо і вирішую, я 5 хвилин не буду рухатися. Тож для мене було те саме, як одягаєш оцю рубашку на себе. І в мене була паніка, я не можу рухатися. І це пройде. Що відбувається? Ви сідаєте на подушку. У вас є це відчуття, що ви кудись одразу підключаєтеся до якоїсь розетки, і ви там. Тому що коли ви досягаєте оцього четвертого рішення, цього результата, ми його назвали тибетською, як вони звучать, це практика полегшення. І коли ви це робите, повторюєте це частіше і частіше, то ви відчуваєте радість, легкість, тому що ви йдете, сідаєте в позу для медитації, і ви вже починаєте почуватися щасливіше, оскільки протягом наступних декількох хвилин, можливо, півгодини, година, у вас буде задоволення, радість, спокій вашого розуму і таке інше. І це насправді, коли ви стаєте гарними медитаторами, коли медитація стає краще, ви працюєте з цими методами, і у вас також відбувається радість від того, що ви можете контролювати свій розум краще, аніж це було раніше.
І це насправді надихає. Вау, я насправді можу це зробити. Я дійсно можу використовувати свій розум, я можу його контролювати. І це дуже надихає. Це класно. У нас є декілька запитань. Я пропоную, щоб ми відповіли на ці запитання наприкінці. Ми хочемо переконатися, що ми пройдемо через весь план, і ми показуємо цю концепцію на цьому курсі. Ми робимо щось безкоштовно для того, щоб слідувати цій практиці більше, щоб заглибитися в неї, оскільки це великий світ, і вам потрібні інструкції від того, хто медитує. І це допоможе вам, якщо ви матимете це. Ми пропонуємо вам ці ідеї зараз, і далі продовжуємо працювати над питанням. І Біл також працює над дечим доволі практичним. Можливо, ще пару уроків буде після курсу теж практичним. Тож, чотири рішення Інгендзін Лядепа – це коли ви відчуваєте хороші якості медитації, коли це вас приваблює. Якщо я буду медитувати, я можу зустрітися з істотами, які є янголами, і насправді я можу зупинити свою злість або негативні емоції, і це насправді доволі круто. Так, від простих речей, як читання складної книги з радістю, до того, що можна зупинити свою смерть. І це насправді дивовижно, це щось просто чарівне. І це все там знаходиться. Так, наступне Дунпа. Третє Цулдрум. Ви докладаєте зусиль, ви дієте. Це те, що я зробила з тим хлопцем, який ніколи не стався. І оскільки це ніколи не сталося, тож в мене не було результату. Тим не сталося, але ось з тобою відбулося. Тому ми познайомилися один з одним, ми разом майже 5 років. Майже 5 років. 25 вересня 2019 року ми зустрілися. І це щасливі стосунки. Вони також є результатом, як мінімум, часткового, результатом гарної медитації. Ви робите сімей, ви робите свої домашні роботи. І це наповнює вашу голову мудрістю, і потім ви використовуєте її далі, і у вас відбуваються щасливі стосунки. Мої щасливі... Мій щасливий шлюб і родина, і це дійсно повністю залежить від медитації. Тож, і потім ви медитуєте, і вам потрібен... А й ви зустрічаєтеся з іншою перепоною. Шиньян, намагайтесь докласти зусиль для того, щоб отримати гарну медитацію. Я говорив про це раніше. Це в основному означає, що вам потрібно сідати в медитацію як мінімум 6 разів на тиждень, постійно, незалежно на якому рівні ви знаходитесь. Більшість з вас можуть зробити 15 хвилин, практикувати. Якщо ви ніколи не медитували, почніть з 10 і потім повільно збільшуйтесь. Якщо у вас проблеми, починайте з 5, якщо у вас дійсно складнощі. 15 гарних хвилин медитації на день – це той початок, який приведе вас у правильному напрямку. І ви зможете продовжувати працювати над цим. І ваша мета має бути шамата. Насправді, гарна медитація
на тому рівні, на якому ви зможете вирішувати проблеми в залежності від людини і інших факторів вашого життя, ви будете проходити рівнями, про які ми розкажемо пізніше, і ви можете дійти до двохгодинної медитації. Звучить, як наче дуже багато, але не думайте про це зараз. Ви прийдете до цього пізніше. Наступний. Данган Чепа. Забути про інструкції. Забувати про інструкції. І ми говоримо вам давні назви, давні. На жаль, назва не означає те, про що вона говорить. Це не означає, наче ви про щось забули, про що вам говорили. Це означає, що ви втратили об'єкт медитації. Ми ще не підійшли до об'єкту медитації. До речі, це не фізичний об'єкт ніколи. Коли ви медитуєте на щось фізичне, це не є об'єктом медитації, тому що медитація – це внутрішній процес. Тобто ви не забули інструкції, ви просто не знаходитесь зараз на об'єкті медитації. Наприклад, медитацію, яку ми з вами провели, або окремий об'єкт медитації, ви бачили свого вчителя або істоту, яка є така співчутливою, мудрою, знаходиться перед вами. І в якийсь момент ви бачите свого вчителя, і спершу вчитель, вчителя, потім сніданок, сніданок, що на сніданок. Або коли мені потрібно піти з дому для того, щоб потрапити на роботу, і я така, що я буду робити на роботі, а що в мене буде на обід, чи я його приготувала, про що я можу поговорити з босом. І от ви сідаєте, відкриваєте своє вікно. Вона на мене злилась, бо я відкрив жалюзі, оце з боку за мною знаходиться, і там була будівля, і ми працюємо дуже з серцем над тим, щоб створити гарну картинку, і тут побачила це в медитації. Тобто забувати інструкції, це як наче ви йдете, готуєте свою медитацію, подушку, сідаєте, і ви ніколи не затримуєтесь на об'єкті, ви думаєте все, що завгодно, або хтось вас відволікає від об'єкта. І перші 30 секунд ви на об'єкті, а потім наступні 15 хвилин ви просто мрієте про щось. І якщо бути чесним, це не буде вважатися медитацією. В той момент, коли ваш розум, він залишає об'єкт, якщо ваш розум не розташований на об'єкті, ви не медитуєте. Можливо, ви сіли, але ви промріяли весь цей час або пропланували. Або ви занурилися в ментальні затьмарення, отримали від них задоволення. Я суддя і журі. І просто для того, щоб оце послужити своїй злості і посидіти, це начебто в медитації. Ні, це не медитація. І насправді, що я думаю, коли це почалось зі мною, я думаю, що в мене є 5-річна дитина в свідомості. Він хоче пограти, сходити до школи, десь відволіктися. Просто ця дитина не хоче сидіти на подушці. І що ви робите? Мій перший вчитель медитації, він сказав, що ти як собака на вигулі. Тобто собака, яка пішла вигулюватися всім всесвітом, і ви ніколи не можете вхопити її. А оскільки ви ніколи не можете вхопити, то і не можете направити свій розум на цю собаку, на те, що ви хочете насправді у своєму житті. Це як мав'ячий розум. Так, це ще один термін,
І знову ми вертаємося до бананів, або стрибаємо тут, або полетіли сюди. Ваш розум стрибає з одного об'єкту на інший, і ніколи ви не залишаєтесь сфокусованим. І що ж ви робите з цим, з цією мавпою? Ви маєте бути співчутливим, не бути начальником, або засмучуватися з цього приводу, або я тут вирішив помедитувати, а ти стрибаєш навколо. Ні, таким чином це не працює. Уявіть, що у вас ця п'ятирічна дитина, ви маєте принести якісь хороші солодощі, цукерочки. Так, ти зараз думаєш про сніданок. Ми матимемо чудовий сніданок, все, що захочеш, після медитації. І такі пам-пам-пам, дуже, дуже м'яко, без агресії, без якихось примусів, просто акуратно повернути себе до об'єкта. Так, позитивні зусилля, а не негативні, коли у вас мавпочка стрибає. Я пам'ятаю, Єше Майкл, його метафора, він говорив, що це корова, яка не хоче нікуди йти. Вони гуляють в Аризоні, де хочуть. Он, бачите, він все знає. Корови, вони гуляють, де хочуть. І вони дуже, дуже вперті. І ми про це ще поговоримо. І такі корови, вони гуляють таким всім простором, а потім восени їх повертають і відправляють до вантажівки, і вони повільно-повільно просуваються, йдуть до цієї вантажівки. І вони, оці дуже вперті такі корови, вони не хочуть туди йти, до такої вантажівки. І люди використовують такі ласо для того, щоб їх притягнути. І ваш розум – це така сама корова. І тому, якщо ви будете боротися зі своїм розумом, ви програєте. І рішення у випадку, коли ви забуваєте інструкції, рішення, коли ви просто відсторонилися від об'єкту і почали діяти, це рішення називається згадування. Просто згадати, що ви робите. І що відбудеться? Це те, що дуже цікаво. Частина вашого розуму, вона спостерігає за вашим розумом. І ви стаєте набагато краще в цьому спостереженні. Тож не боріться зі своїм розумом, не будьте йому ворогом, начальником, будьте другом, намагайтеся переконати, вмовити. Як наче ви розмовляєте з дитиною 4-5 років, ви, якщо ви можете кричати, звісно, але після цього вже ніякої медитації не буде. Ніжно, давай помедитуємо, просто зараз, трошечки, а потім поснідаємо. І як одна з наших студентів сказала, я і моя принцеса, ми це зробимо. Наступне. Антідот рішення – це згадування. Тобто ми ніжно, м'яко пригадуємо. Згадуємо про це. І це не означає згадування. Говорить про те, що ми м'яко повертаємося до об'єкту. Наступна, третя проблема, вона дуже важлива, оскільки перша стадія, ви пройдете крізь це. Так, все залежить. Якщо ви
лікар і звикли концентруватися. Перші три стадії, ми про це поговоримо. Перше, що ви робите, ви намагаєтесь зберегти свій розум на об'єкті, втримати свій розум на об'єкті, намагаєтесь не втратити його, чи то дихання, чи ще інше. Ви намагаєтесь продовжувати медитувати і не втрачати повністю всю медитацію. І це насправді доволі великий етап, коли ви можете піти, сісти і протягом 15-30 хвилин або години медитувати і ніколи не втратити цей об'єкт. І ви побачите, коли ви вперше спробуєте, якщо ви такий, як я, то через 30 секунд це вже все. Розум починає гуляти, біла стільки енергії, і в мене розум, мапа, яка напилася багато кави. І спочатку втримати розум протягом 30 секунд або хвилини було складно, але ви збільшуєте свою здібність втримувати свій розум на об'єкті. Але ви ж не зробите цього, ви не досягнете одразу всього в цей момент. Все ще буде відбуватися, щось, над чим ви будете ще працювати. Ви будете працювати над млявістю, ментальною млявістю або ментальною занепокоєнням. Ми говоримо про те, що це зайнятий розум. Більше використовуємо таке визначення «зайнятий розум». Раніше ми називали це занепокоєнням. Тобто ви на об'єкті спершу, ви не втрачаєте його, але потім починають з'являтися інші речі в вашому розумі. Наприклад, ви дихаєте, вдих-видих, сніданок. Але ви не втрачаєте про це на все дихання. Ви пам'ятаєте, ви вже добре концентруєтеся. Ви не втрачаєте об'єкт, але начебто ваше світло, як наче світло направлене отак от на цю банку, але щось ще тут проходить. Поруч. Ви не втрачаєте фокус на банці, але поруч, як наче в периферії, є ще щось у вас там з'являється, і ви за цим спостерігаєте. Це може бути чимось великим, можливо, чимось постійним. І щоб не втрачати об'єкт, але в той самий час мати велику кількість інших думок. Також використовується аналогія неба і хмар на небі, коли багато хмар на небі. Ви бачите небо, і ви побачите, що ви зможете утримувати розум на об'єкті, але у вас будуть речі, які будуть з'являтися і зникати. Вони не будуть довго знаходитись в вашому розумі, не будуть довго стільки, щоб забрати від вас цей об'єкт, але вони будуть відволікати вашу медитацію і погіршувати якість медитації. І це занепокоєний розум. Чи хочеш ти розказати про млявий розум? Уявіть, як ми розказували про їжу, да? Уявіть, що ви переїли десь між 11 та 12 годиною ночі. And then you didn't sleep enough, like you woke up 6 a.m. І ви погано поспали, прокинулися о 6 ранку, лише 5 годин сну мали. І потім вам потрібно сісти в медитацію. Уявіть, ви заплющуєте очі, і великий, величезний слон сидить у вашому розумі.
І насправді це коли ваш розум здравий. У вас немає енергії, щоб з'єднатися з розумом. У вас один об'єкт, але він не є живим. Немає інтенсивності, на яку ви зможете сфокусуватися. Ви її втратили просто таким чином. І ви також можете заснути насправді. І це стає проблемою. І коли ви позбуваєтеся від занепокоєння, коли ваш розум стрибує, і коли ви починаєте працювати над млявістю, то над цим станом, коли ви можете заснути. І так, мені вдалося позбутися від цієї кавової мавпи, і тут навпаки, я починаю засинати. Тож, що відбувається, ви дізнаєтесь, як застосувати ці антидоти, ви отримаєте всю інформацію про антидоти, і навіть ще більше інформації ви отримаєте, оскільки КВІЛ пройде всіма стадіями медитації. І він взагалі живий приклад. Багато. Та й він також дуже сором'язливий. Так, багато людей досягають шамати, але не дуже часто. Шамата – це, якщо чесно, набагато простіше досягнути цієї цілі шамати, аніж прямого бачення пустоти. Шамата – це доволі проста мета. Так, звісно, після трирічного ретриту. Я пам'ятаю, на початку я працював постійно, я був втомлений. І це було, наприклад, в неділю, я пропрацював 12 годин, 6 днів на тиждень, і думаю, мабуть, візьму вихідний неділю. Так, я працював в ретриті. Я практикував, молився, медитацію робив. Втомився, я візьму вихідний. І я прокидаюсь в неділю, в ретриті. Я ні з ким не розмовляю, нікого не бачу. І я такий, ну, і що тепер? Не вихідний, то ж я буду робити тепер? Дивитися на підлогу протягом всього дня або на стелю. На стелю, потім на підлогу, то ти це не дуже весело. Тож це допомагає. Краще, то одна опція залишилася, це медитувати. З цією млявістю важлива річ полягає в тому, що ми робимо в медитації, це те, що ми перевіряємо, що ми не впадаємо ані в млявість, ані в занепокоєння, що наш розум знаходиться десь посередині. Тобто, коли ви починаєте водити автівку або ви вчитеся їздити на велосипеді, я це пам'ятаю. В мене був Жигуль п'ятий, дуже така стара машина. Я сиділа за кермом, і вона не може їхати взагалі швидко. І я така 30 кілометрів на годину, і це здавалося мені, вау, дуже швидко. І ви робите такий невеличкий рух, а машина взагалі-то їде навпаки дуже швидко. І наступний такий невеличкий поворот, і вона дуже з'їжджає, тож вам треба знаходитися десь посередині. Або коли
Коли ви їдете на автівці, ви не можете звертати чи праворуч, чи ліворуч. Вам треба зсередини триматися. І це рішення для цих двох проблем – лявості і занепокоєння. Коли ви зможете залишатися на об'єкті, і вся боротьба в цей момент, весь шлях до прогресу для того, щоб досягти шамати, стадії медитації, для того, щоб сприйняти пустоту безпосередньо, і це стадія, яка допоможе вам вирішувати всі проблеми, і вся проблема буде боротися з млявістю чи занепокоєнням. Коли ми візьмемо над цим контроль, коли ми досягнемо того, до чого ми прямуємо, тож наступна стадія – це те, коли ми весь час із цим працюємо. І насправді це дуже цікаво. Це як наче атлети або хокеїст, коли він стає на ковзани, і спершу вони там стрибають, можуть робити нові речі, коли різні речі, коли вчаться стояти на ковзанах. Це так само. Ще одне, про що ми маємо сказати, очевидна і тонка млявість. Я не хочу дуже затримуватися, оскільки ми і так на 10 хвилин затрималися, тому що різні рівні, різні такого млявого або зайнятого розуму є. І ми поговоримо про це на сьомому занятті. Ми поговоримо про тонку та очевидну млявість. І є доволі велика кількість інформації, яку ви можете отримати з цього приводу. Антідот для млявості та занепокоєння – це шешен. І чомусь багатьом людям подобається це слово. Серед всіх тибетських слів є три, які вони пам'ятають. Лейло, шешен. Це такий, це спостережливість. І Єше Майкл це називає сигналізацією. Як ця пожежна сигналізація. І дренпа, повернення до об'єкту. Шешен – це те, що коли частина вашого розуму спостерігає за тим, чи ваш розум зараз млявий, чи занепокоєний. І це є шешен. Ви сідаєте в медитацію, окей, я буду спостерігати. І отут у вас такий перископ. І так, зараз ти млявий, або навпаки, ти занепокоєний, і я така, ой, зараз я занепокоєна дуже, зайнята своїм розумом, або я млява, засинаю, або щось в цьому сенсі. Так, шешен не робить жодної роботи, і це дуже важливо пам'ятати, що сигналізація не зупиняє пожежу. Це буде хлопець, який прийде і зупинить. Це дренпа. Це коли ми працюємо над м'язами медитації, коли ми повертаємося до об'єкту, коригуємо, наскільки ми далеко, близько до об'єкта, чи ми маємо трошки розслабитися, якщо ми дуже такі напружені, або розум наш занадто занепокоєний, або ми занадто близько до об'єкту, оскільки ви мляво. Ваш розум млявий, ваш розум може спостерігати за вашим розумом. І коли ви покращуєте це, спершу це займає певні зусилля, робота над своїм розумом, усвідомлювати це і
усвідомлювати свої проблеми та працювати над їх вирішенням. Але з часом, коли ви покращуєте свої ментальні здібності, вони покращуються, і ваша ефективність покращується, і це стає значно простіше робити це, вирішувати. Спершу ви будете відчувати складнощі, але потім це стане значно простіше. Таким чином, що у вас не буде практично жодних зусиль для того, щоб повертатися до свого об'єкта, і ви будете контролювати свій розум. Ти не хотів робити. Наступне питання про різницю між фіксацією з ясністю і інтенсивністю. І це насправді є метою. Якщо ви хочете досягти шамати, то ваша медитація має бути зафіксована на об'єкті з фіксацією, і вона має бути і ясною, і інтенсивною. Можливо, ви пам'ятаєте свій перший поцілунок з вашим чоловіком, партнером. Не з хлопцем, я насправді пам'ятаю. Ви можете пам'ятати якість свого першого поцілунку, перед вами хлопець, і потім ви можете його дуже ясно бачити. І оскільки у вас є ці емоції між вами, вони стають інтенсивними, і відбувається перший поцілунок. І це те, що ви хочете отримати в медитації. Традиційний приклад, який використовує Єша Майкл, це фіксація, як наче ви тримаєте чашку. Ви маєте чашку, де я прокоментую потім. Фіксація – це коли ви тримаєте чашку. Ви тримаєте її, вона не впаде. Фіксація з ясністю – це коли ви бачите чашку розслаблено. Фіксація з ясністю і інтенсивністю – це коли ви міцно тримаєте чашку. Я особисто думаю про це як про світло. Це коли у вас є промінь світла, і він освічує цей об'єкт і нікуди не дівається, не рухається. Тобто ви фокусуєтесь на одній речі, і він не гуляє нікуди, не переключається на щось інше. Це яскравий або такий трошки приглушений промінь світла, але ви все ще бачите, але не з такою інтенсивністю. Це так само про енергію. Це енергія, яку ви можете повністю свіжо сприймаєте і усвідомлено. Це те, як сприймає ваш розум. Скільки часу у нас залишилось? 5 хвилин. Добре. Поясніть різницю між очевидною та прихованою медитацією. І, будь ласка, робіть домашні роботи, оскільки домашні роботи – це дійсно спосіб вдосконалити свої знання в цьому цієї тематики. І насправді це відноситься до фіксації, до ясності і інтенсивності. Явна млявість – це коли у вас є фіксація на об'єкті, але він втратив свою ясність. І прихована млявість – це коли об'єкт, він ясний, але він не інтенсивний. Тонка прихована млявість – це велика проблема. Все інше, якщо ви втратили об'єкт, це буде явно, очевидно, це буде зрозуміло. Зайнятий, занепокоєний розум. Це легко побачити, зрозуміти. А от млявість або такий сонливий розум,
такий млявий розум, його, напевно, також легко зрозуміти, побачити, коли ви засинаєте і головою стукаєтеся об стол. Так, це, напевно, занадто трошки, це не дуже прямо тонка млявість розуму, але що відбувається при тонкій прихованій млявості? Ви бачите об'єкт, ви на об'єкті. Ваш розум на об'єкті, ви не втрачаєте об'єкт, ви не засинаєте, і ви не занадто занепокоєні, але ви просто сидите там, і ви як наче знаходитеся в такому полусні, полудрімоті. І це наче спокійно, оскільки ментальні захмарення вас не турбують, ви не злитеся на минуле, не турбуєтесь про майбутнє, ви знаходитесь в цьому моменті, ви на об'єкті. Але він не дуже інтенсивний і не ясний, і ви як наче трошки над ним знаходитися, і це може часам, годинами відбуватися. Багато людей, якщо вони це не усвідомлюють, то вони говорять, що начебто я протягом багатьох годин сидів. Ви медитуєте таким чином, що це вам не допоможе. І це велика проблема. Добре. І останнє, що ми хотіли сьогодні розказати, проблеми. Сьогодні у нас 5 проблем і 8 рішень. І ми з вами закінчили 3, і ще 2 ми розберемо на наступному занятті. І це доволі великі ідеї продовжувати працювати з цими концепціями. Будемо їх розглядати, продовжувати. Будемо покращувати їх для вас, для того, щоб ви змогли зрозуміти їх і покращити свою медитацію. І робити це таким чином найкращим для вас, щоб ви змогли досягти рівня медитації, який допоможе вам. Якщо ви занадто зайняті, ви мусите медитувати. Тоді ви зрозумієте і ви будете значно краще працювати зі своїм часом. Будь ласка, переконайтеся, що ви робите це кожного дня, навіть 5 хвилин. І ми навчимо вас декільком медитаціям. Ми ще про це не говорили, ми вирішимо, якими ми вас навчимо. Ми зробимо це на практичних заняттях. Питання. Їжа. Їжа дуже важлива. Якщо ви хочете медитувати вранці, не їжте занадто пізно, оскільки ви хочете медитувати, а не засинати. Або не медитуйте одразу ж після сніданку, тому що ви обов'язково будете засинати, якщо лише ви не біл, бо для нього краще спершу поснідати, а потім вже медитувати. То мені обов'язково треба поснідати, бо інакше я буду дуже голодним, я буду відволікатися і не зможу концентруватися. Але це не означає... Але тут ми все переходимо до практичних вже питань, ми про це ще поговоримо. Ви не можете медитувати після кави, ви не можете кави попити, а потім гарну медитацію мати. Якщо ви хочете отримати велике занепокоєння, то, звісно, пийте каву. Мавпа, яка сповнена кавою, вона вам не допоможе. І ще декілька речей. Зазвичай, якщо ви їсте м'ясо, то швидше за все ви будете відчувати млявість вашої медитації. Хтось відчуває занепокоєння, але швидше за все ви будете відчувати млявість. Я не можу сказати, що в мене
Є, як сказати, я маю певну статистику, яка підтверджує щодо чеснока і грибів. Деякі медитатори, вони намагаються уникати цього. Особисто я цього не роблю, але зазвичай ми цього і не їмо, тому я не найкраща людина, яка може порадити з цього питання. Що для мене точно погано, то це цукор. Цукор є поганим джерелом, оскільки мій лунг, який в мене є природним чином через мою конституцію, оскільки я працюю багато з штучними речами, такими як комп'ютер, то цукор дуже погіршує мій стан в моїх умовах. Кава, цукор, ретриті, ви стаєте дуже чутливим до їжі і як вона на вас впливає. Я пам'ятаю різницю між коричневим та білим рисом. Мені взагалі подобається коричневий рис. Я читала його листи з ретриту. О, ні, не їжте білий рис, лише коричневий. Йога дуже допомагає для медитації. І що ще? Їжа. Я думаю, що ми підійшли до кінця заняття. У нас є для вас поради. Вам не треба бути голодним протягом півдня, щоб вам медитувати, почати. Чи потрібно переставати їсти після 12-ї? Хтось так практикує. Чи потрібно практикувати побудування після півдня? Багато з нас, хто працює, тому ми не можемо. Більшість із цих практик мають глибокі причини, чому вони мають саме так виконуватися, але ми маємо їх адаптувати до наших ситуацій. Чи то ви батьки, чи ви студенти, чи працівники офісу, ви маєте адаптувати цю практику до свого життя. І якщо ви не будете їсти після опівдня, ви не зможете практикувати, тож це не спрацює для вас. І остання відповідь на питання щодо медитації. Медитація з аудіосупроводом, з голосом, коли ви слідуєте за голосом, коли ви вивчаєте якусь певну медитацію, наприклад, танець лева або ганденхлаг'яма, джасапи, або золоту кімнату, або тонглен, вам потрібно вивчити інструкції, як медитувати. Вам знадобиться цей супровід для того, щоб вам вивчити медитацію, але потім, коли ви її вивчите, то немає необхідності її слухати. Після цього ви розпочнете свою справжню медитацію. А до цього це схоже на майже медитацію. Це як більше роздуми. Якщо ви сідаєте, навіть це не дуже роздуми, бо це не зовсім лише ваші думки. Ви можете слухати інструкції, частина вашого розуму буде медитувати, але це не повна ця медитація. Ви не зможете пройти цими рівнями і дійти до шамати таким чином. Вам потрібно навчитися медитувати своїм власним розумом. І ми ще поговоримо про це. Ви зможете це зробити, ми вас навчимо. Оскільки медитація – це внутрішній процес. Чи ви слухаєте інструкції? Інструкції необхідні. Чи ви слухаєте музику? Ви не можете прибрати свої відчуття, а медитація
Коли це коли ви знаходитеся всередині себе, в цьому процесі, ваше тіло, воно нерухоме, і ви уходите від цих всіх звуків, і ви заглиблюєтеся до свого серця або носа, ви концентруєтесь на чомусь маленькому. І от тут починається медитація. Коли ми себе взагалі прибираємо з органів відчуттів. Тож побачимося на наступному тижні. Секундочку, заплющіть очі. Подумайте про годину 35, які ми провели з вами у вивченні того, як медитувати і допомагати один одному, щоб вивчати це і присвятіть свої зерна, які ви посіяли зараз. Тому, щоб вирішити свої проблеми, свої складнощі, стати щасливою людиною та навчити всіх навколо бути щасливими. І ви можете завершити це трьома видихами. Спершу золоте світло виходить з вашої грудної клітини та направляється до всіх людей, яких ви любите. Другий видих. Промінь світла направляється до всіх живих істот на цій планеті. І третє. Золотий промінь світла направляється до всіх живих істот всього Всесвіту. До незліченої кількості істот. Відкривайте очі. Дякуємо за те, що ви прийшли. Будь ласка, залишайтеся, продовжуйте навчатися і, будь ласка, виконуйте домашні завдання. Дякуємо дуже за те, що ви прийшли. Ми дуже надихаємося всім цим, сподіваємось на продовження і чекаємо на наступний урок. І також ще ми будемо намагатись провести живе заняття. О, російською. Пока. Бувайте. Побачимося дуже скоро.